Режим фокуса. Все. Йоу, hey, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клерей. Продовжуємо грати в ваш улюблений Геогесер. зіграємо на мапі України, але ми не будемо рухатись, можливо, зіграємо декілька каток у режимі на Тобто будемо вгадувати просто по фото. Приємного перегляду. Окей, стартуємо. Ну, наскільки ви розумієте, зараз будуть подібні локації, і я маю гадати саме по таким локам. Щось. Можливо, я якісь написи знайду. Але оце виглядає як щось більш-менш близько до Дніпра. Давайте перевіримо цю теорію. Я б тикнув. Ну, можливо, я не знаю. Пам'янське, ні. Так, ми упустимо цей момент. Окей, а от зараз, що я вам точно скажу, так це північна частина України. У нас тут е, має бути травень, до речі, архітектура, бачите, така з дощечок північна. То я б казав, що це десь, ну. Зліва від Києва. Найс. Але точно вгадати досить важко. Все ж таки, будемо пробувати. Інколи мені вдавалось поставити 5К, причому на абсолютному рандомі. Так, давайте короткий аналіз. Вулиця проект на кодів ми не бачимо, які б нам могли допомогти. Ага. Тобто бачимо каміннячка дефіація. Це значить, що ми десь недалеко від Карпат. Бачимо холми, тобто, Прикарпаття за Карпаття може бути правильно. Е, в принципі, архітектура така, також бачимо е, багато червоних дахів. Це характерно для Карпат. Ну, я не знаю, це цілком може бути Ужгород, наприклад, цей район. Непогано, непогано. Вау. Знову у нас більш-менш північна архітектура, якщо дивитися на цю хатку, якась мазанка чи щось подібне. Але не факт, що це північ. Але схоже, схоже. Не знаю. Блін, до речі, це реально може бути Чернігів, що я вам скажу. Давайте спробуємо. Прилуки. Чернігівська область. Непогано. Все ж таки показуємо класний результат, як на мене. Вау, оце вже дуже складно. Тополя. Немає антени. Багато плиточок. Пасмурно. Якщо це Кіроградська область? Нєвропетровська. Ну, не знаю, як на мене, дивлячись просто на то поля і зрозуміти, що це десь плюс мінус в цьому регіоні, це дуже класно. Але це коло Нікополя. Покров по раніше було. Школа. Окей. На що це схоже? Mm. Ну, чесно, складно щось сказати. Не буду тут детально аналізувати, бо нічого не знайду. Хоча маршрутка оця. Виглядає як полтавська. Кривий ріг. Знову Нібратовська область, а що ж таке? Так, стоп. Рапори України на стопчиках. Вони насправді повсюди, але знову ж таки це схоже на Кривий Ріг. Це Кам'янське, Боже! Капець. Ну, не знаю, сподіваюсь, мої геси заслуговують лайк, а буду вам дуже вдячний. Область, я вгадую. О, зараз ми маємо. Досить точно. Надати, це виглядає як Закарпаття, десь неподалік хусту. Наприклад, north east Хуст, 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 Тут є кільце. Це не кільце. Це не кільце. Це не кільце. Оце кільце. Це має бути кільце. Опа. БРСМ, north east, Тобто, що ми тут? Блин, але я не думав, що я так класно буду зараз згадувати. Окей. Okay. Далі. Бачимо дерев'яний забор. В принципі, знову така північна архітектура. Вау, wow, і це виглядає знову як травень. Тобто знову десь може якийсь користень. Ахтирка. Окей. Окей. Ого. Ого-го-го. Слухайте, ну це виглядає як. південь. там південь-південь. Я не розумію. Це рандомний якийсь ТОВ клас. Тобто це може бути Запоріжжя, наприклад, але мені здається, це ще ближче до води. Тобто, якийсь Миколаїв цілком імовірно. Ну, як варіант, добре. Це взагалі Одеса. Фух-фух. Складно, складно, друзі. Дуже складно. Клас, білі бордюри. Класична довга антена. Ну, в такій ситуації я не знаю насправді, що робити. Це схоже на якийсь кременчук, наприклад. Релок знову. Ну, знову ж таки, бачите. 180 км це досить гарний результат. О. Ем, це щось більш північне має бути. Така довга трава. Антени немає. Тобто, це знову десь Getomer, кудись сюди. Бля. Це треш, друзі. Одразу скажу своє виправдання, що район Нікополі також чомусь дуже зелений. Хоча знімалося це все в липні. Добре, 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 що ми бачимо. Зараз, блін, якщо зараз на північ, я не знаю, що мені робити. Бетонна дорога, в принципі, трава архітектура. Ну це точно вже сюди кудись. Окей, окей. Непогано. Так, знову у нас вода. Велике місто. Велике місто. Вода. Калюжі. Я не пам'ятаю. В яких містах подощове покриття? В Нікополі, наприклад, але це не Нікополь. Я не знаю, це може бути, знаєте що. От знаєте що, бо я не знаю. От давайте спробуємо Кривий ріг. Харків. Я взагалі забув про Харків. Окей. Окей. Не знаю чому, але мені хочеться в Вінницю тикнути чи Хмельницький кудись туди. Окей, okay. не буду пояснювати свої геси, але я учу я в ту вінницю просто. О, дивіться, отака штука може зустрітися в Києві та Івано-Франківську. Івано-Франківську я навіть знаю точну локацію такої, такої штуки десь тут. Блін, це реально Київ. Так, пісочок, такі камінці. Ага, ялиночки. Тобто що, Харків? Вознесенськ. Мені жодного разу не подався Вознесенськ. До речі, нарешті якась дорога. Ще цікавіше, але вказівників немає все ж таки. О, ну, я думаю, це все ж таки щось більш-менш північне має бути. south West. Полтапси mm. Полтавщина? А тепер Коростень, дякую. Дякую. Яма до мусора. Чи ви отходи. У мене два варіанта. Дніпро або Запоріжжя. Але є варік, що це реально Дніпро, а це тут десь. Це не Дніпро. Хо-хо-хо. Вау! Та по такому пісочку можна точно зрозуміти, що ми на півночі і це суми будуть зараз. Тикайся. Блін, це Харків. Клас, дорога, ну. Що написано? Місто Львів. Площа старий ринок. Ну, ми віримо таким написам. Найс, досить близько. Якщо нам сьогодні вдасться поставити рекорд на і no було б файно. Так, ну це містечко якесь. Типу Кропивницького. Харків. О. Військові відеороки для молоді від народного депутата Станіслава Березкіна. Хто знає Станіслава Березкіна? Я ні. Ні, ні. І зараз я не розумію, що це за місто. Е, схоже на Запоріжжя. Не знаю, чому, але дуже схоже на Запоріжжя. Копоницький. Е... О. Це Нікополь. Не питайте мене, будь ласка, чому це Нікополь? М ці будівлі, в принципі, покриття дуже схоже на Полтавське. Не знаю, наскільки це правда, бо тут якісь холми. І вторі це взагалі може бути якийсь скажімо, Ужгород. Умань може ще бути. Ну, Чернівці, добре, все ж таки захід. Ну, в цьому була логіка, так. Ого, знову якесь кільце. І що тут у нас написано? Турист, турист, яке це місто? Я не пам'ятаю, це не Луцьк часом воно. НЛ. Добре. Євротранс. Зрозумів. Рошен? Може бути це вінниця, як ви думаєте. Якесь кільце, типу. Буде тут кільце взагалі. Друзі, любі друзі допоможіть. Вінницьке кільце потрібно мені. Ай фіг знаю, не знайду. Чернівці. Окей. О, це схоже на Харків. Клас. пам Помпаром пам Чимось нагадую передмістя Сум. Мексиканський стоп октагональний. Енерджі місто. Харків? Чи вараш? Харків, я думаю. Харківський. Ну, я думаю, може бути знову Харків. Черкаси там написано було. Кипець. Ого. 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 Стоматологія. Транспорт логістик. Оце зараз південне. Тобто це може бути Запоріжжя, це може бути Одеса або Миколаїв. Більш за все мені подобається Миколаїв. Це Запоріжжя. Вау, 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 вау! Це мені нагадує Калуш. А, можливо, якийсь Трускавець. скавець. Але я не знаю. Я думаю, це реально калуш де він. Все. Це Львів взагалі. Ну, окей, ми хоч регіони України знаємо, вгадуємо. Так, дивимось на антенну, що нам говорить. Що тут є камінці, тобто, це що, Чернівці? Львів, добре, але західну частину Комінцях можна відрізнити. Я в це вірю. Знову бачимо гори, Тобто, знову. Західна частина. Ну Це навіть уже род. Йой. Що це за штука? Тобто хочеш сказати, що це суми? Не суми, але область. Непогано. Угу. А є? Чи є? А є? Якщо а є? Думаю, це на камінське більш за все схоже. Знову знову покров. Добре. Вау, що це за дорога? Що це за дорога така? Ментенка. Вони непогано, Сміла. Сміла. Думав, Кропивницький, Кіровецька область, але все ж таки ні. О, тут буде якась. Це щось дуже знайоме. Прям. Ефієтике знайоме. Тут є піцентр, тут тобто це досить велике місто. Слухай, это кам'янець. Левин. Миколаїв. Я хочу записую? Так, я записую. Добре, добре, запис, Д. підождіть, Макдональдс, блин, це рівне. Це рівне, це рівне. Ця лока є на моїй мапі McDonald's of Ukraine. Можете чекнути. Я, правда, не пам'ятаю, де це знаходиться. Десь тут. 4,99. Клас, ми в полях десь. Моє улюблене. Але травичка така більш-менш північна. Що по антені? Не знаю. Слово Кам'янське, та що ж таке? Я їх плутаю? Слава Україні. Так, ялинки. Такого формату. Досить солідно все виглядає. Україна. Човий звук. Скажіть, будь ласка, це Харків? Чи ні? Це просто Київ. Такий варіант також може бути. Так, якісь хатки. Оця маршрутка. Оця маршрутка має бути Ужгородська. Найс. ух у ху ху ух Друзі, друзі, друзі. Дерев'яний паркан. Дерев'яний паркан, але це нам нічого не каже, бо він може бути будь-те, Тому я б якось Олександрію тикав. Ну, на цей раз це все ж таки Харків. Класно. Якщо до каміньського. ну це Дніпропетровська область, вона мене до сказу доведе скоро. Бо, блін, я просто кривий ріг. Кам'янський, кам'янський кривий ріг. Йоу йоу, йоу. Антеночка. Може це тут десь. Ні, чи тут? Це СНЕЛН Знову близько, але не туди. О! Мої улюблені локи. Ну, це у нас південь Крімщини. Ну, південь можна вважати за південь? Думаю, можна. Класика, если систем це, це під Києвом має бути. Якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь. Це розв'язка до Чорнобиля. Напевно. Тобто виїзд, я не пам'ятаю, десь я. Сторон. А, реально, реально Іванків розв'язка до Чорнобиля, Я думав, це в Києві. Клас, місто. Вау. Вау, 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 вау. Халява могла би бути, але краще б поле дали. Так, ну я. 099, тільки що тільки бачу, і все. Це нам нічого не дає. Ну, це щось класичне, типу Кропивницького. Так, ну ми зараз на Заході. Ну, я впевнений, що це не Ужгород, Хоча може бути. Може бути Прикарпаття. Це не Мукачево. Так, це Прикарпаття. Добре, окей. Зараз рівне має бути. Просто Рівненська область makes sense. Ну, це Одеса. Давайте спробуємо Region Hest, на Одесу. Це схоже на. Я не знаю. Оцерион. Блін, це ж таки Київський. Окей. Ну, а ми на Заході, я так розумію. Ніфіга подібного. Хух хух, хух, хух. Як щодо Вінниці. Бердичів. Добре, це непоганий гес був. Так, пісочок. Вінниця, окей, досить близько. Які ліси? це може бути банально під Києвом десь. Ні, це Лебедин. Окей. Вау, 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 як воно все тут виглядає класно. XX. Y... Тільки... Де мой? Знову, знову близько, капець я на рандом не можу вгадати, Це що таке. Це що, сарни? Сарне. Це з долбунів, але я знову область вгадую. Мене це вже починає вибішувати. Лад, Нововолинський завод. Ого, досить близько тикнув. Пів кілометра. Клас, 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 У нас тут знову якийсь камінь-сі, але архітектура північно-українська. Якщо так. Ну, це некоректно, напевно, казати. Коротше, ми маємо бути на півночі. А, ні, Все ж таки, якщо бачите камінці, це точно має бути щось коло Карпат. З 10 мета. Куди я тикнув, там має бути якийсь пісок. Mm -hmm. Знову область згадую. Йоу, це вже точно північ. Непогано. Знову Костопіль. Ем, Як щодо Нікополя. Це може бути Нікополя. Ну, добре, досить близько. Можна вважати, що то, що то. Центральна частина країни. Це що за фортеця така? Е, може це бути. Я думаю, може бар де він? Бля, не може це ромне. Клас, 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 клас. Це в нас цитадель Ін. Це має бути Львів. Найс. Окей. Okay. Пісок. Що я вам казав пісок? Це північ. В принципі. все досить схоже. Ну так, глухів. Дійсно північ. якесь озерце. Класно. М -м, ну і це знову має бути якийсь. Якась північ. Так. Тільки що це за озерце. Це ось корки, блін. Ой-ой-ой. Ставте лайк, якщо ви колись були на сокорках. Ну, це якісь класичні види, типу, Київщина, наприклад. Чи Дніпропетровщина. Суми коштів. Угу. Ну, до речі, це реально може бути Суми, Хоча ні, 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 це західна частина. Суми коштів. Долина. Ужгород. Та що ж таке? Чого так багато? Ужгороду? Клас, пробон раунд. Получається. Добре, не буду читати. Не розумію, що написано. 5-10, 5-10. Хм. Вам <пробовам> схож на Чернівці мені. Знову ужрат, та що ж таке? Це, взря... Це, вже... Це вже реально не смішно. Народний контроль. Знову владу працювати чесно. Народний рух. Народний рух. Це івано франківськ був в раз, нібито. Або Луцьк. Мо бачите камінці. Ну, подождіть, зараз це точно не може бути. Е... Захід саме до Карпат. Якщо це захід, це зайці, я ж казав тільки що, що бачите камінці, тикайте до Карпат. Що я, блін, знову зробив? Окей, okay, Кіроградщина. Могла би бути. Ух тых тих тих тих. Білий бордюр тут навіть так. так. Може це бути якийсь Костопіль? Вараш? Може, де вараш? Це здолбунів. Рівненська область. Так, дивіться, тут водичка у нас. Тобто варіантів небагато. Може бути івано франківськ може бути новомосковський. Мені більше схоже на Новомосковськ. І Харків ще може бути. Не забуваємо про Харків. Звичайно, він нам нагадує про себе. У, як тут зелено, як тут класно. Фух. Незрозуміло, де це? Ну, щось класичне, Кременчук. Дубно. Клас! Подивіться на це, йоу! Просто ліс коло хати. Ну, класно. Десь тут. Просто житомир, Добре. Спект Трубників, це Нікополь, це Нікополь у нас має бути. Норсвест, дорога. Ну, спробуємо тикнути. Ну, це Херсонська. 100%. Ну от трубників, до речі. Але це далі має бути. Нє. Добре, вулицю ви вгадали, але це більш до центру міста було. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, це чернігів. Це Чернігів. А складно сказати, що це таке? Можливо, кривий ріг. Вау, Складно сказати, що це таке. Можливо, кривий ріг. Дивіться, яка тут червона вода. Тобто це має неабиякий сенс. Think about it. Клас. Ми зараз на лютій півночі маємо бути. Малин? Непогано. Траса. Харків, нібродовський Київ, Запоріжжя, Симферополь. Тонець. Це траса. От, ми зараз на трасі Харків Сімферополь. Ми прямо під Дніпром. Зараз спробуємо показати це місто місце. Так, добре. Якщо ми з зіграння, виїжджаємо. Куди ми їдемо? На соколово. Тобто ось оце ось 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 розв'язка. Ну. Забийте. Забийте, я не попав. Нічого страшного, як тут класно. Це може бути Ужгород чи Львів. Ужгород чи Львів. Фух. Як я кайфую від цієї гри. А тут у нас якийсь ліс, вода, тобто Харків. Харків чи Знаменка, Завжди 50 на 50. Так, рандомні поля. Це може бути як і тут, так і тут, так і тут, наприклад. Чи тут Кам'янське? Percentage... разів воно сьогодні вже випадало. Добре. Ми зараз на якійсь трасі. Норс Вес. Причому. Близько. Опа, Запоріжжя Момент, чи Дніпро, чи Кам'янське. чи Нікополь Хо-хо-хо. 67 кілометрів. Дитячі іграшки. Запрошуємо. М -м -м, це часом не нова Одеса. Я Ізуден Голця Гасіона. Не дуже це Гайсі. Але все ж таки не так Ну Оце вже точно північ і це, скоріш за все, Чернігів. Шостка. Окей. Не найгарніший результат. Не найкращий. Але все одно непогано. Давайте спробуємо пограти. NMPZ, От просто по Фодці. Вікна і двері. Коломия. Чортків. Окей, але близько. Ого, така мішаніна. Це точно має бути північ. Супер! Бам-бам-бам. Туди-сюди. Оце схоже на кривий ріг або Нікоко. Ременчук. Все ж таки недалеко. Щось класичне. Володимир? В житті б не вгадав. Ой, в мене така ідея дурна. Тикнути любич. Дійсно, дурна. Клас. Урбад. Бізнес. Підожди, це просто Київ. Реально, прикольно. Левобережный 3, это Днепро. Ок. Запорижья, хочется мне сказать. Ай, ну але все ж таки коло води проясла, добре. Угу, якась класика, як на мене. Обожнюю Дніпропетровську область. Вона моя найулюбленіша. І це не тому, що я з зніпрам. Ану, Нікополь, давай. Хо-хо-хо. А я думаю, що так води багато. Опа, Донецьк у нас знову. М -м -м, цікаво. Це можливо кудись на захід. Неможливо, а на захід? Ужгород. Ох! Це схоже на міста, типу калуша, напевно. Долина можливо. Ну, чи чи Мені подобається, що я ходжу досить близько, але вгадати нічого не можу. Як це працює? Це якась класика. Навіть Дніпро може бути. Охтирка. Окей. Городище таканів. Замятайте, де Городище, а Канів знаю. Городище 40. Кто тобто, там десь зі Сміли виїжджаємо. Окей, зараз точно Нікополь. Бо зелений асфальт. Якось так воно там працює. Ой-ой-ой-ой-ой, я розігнався. Блін, давайте, давайте, давайте. А, це Київ промазав, а було так гарно, так гарно. Але рекорд ще можемо побити, тому кіп Keep гоїн, going. Keep going. Ладно, я видите, це може бути. Це може бути знову каміньке. Попоропоусарний. Це що Дніпро хочете сказати? Запоріжжя, ну досить близько і непогано, насправді. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Не забувайте написати комент, чи вдалося б вам вгадати хоч одну локу. Також не забувайте підписатись на мій твіч та телеграм. Лінки в описі. Також анонсую, що стріми скоро з'являться і на Ютубі. Тому дякую за перегляд, усім пока!